Ну от на момент тут уявіть собі події, да там лютий, початок березня 2014 року, тобто тоді фактично держава паралізована, тобто немає контролю над там всією армією, да там вище керівництво втекло з держави. І якраз от в момент 2014 року якраз добровольчі батальйони, інші структури, в тому числі, які представляли і от, організації, які ви перелічили, да, вони, звісно, зіграли доволі велику роль. У них було чимало прихильників, да, вони їх мобілізували відповідно, створили добровольчі батальйони, які ну, тоді доволі значну роль відігравали у війні. От, і, звісно, ну, звісно, да, роль доволі значна була на той момент. Пізніше, да, звісно, глобально, да, тобто вони й досі там відіграють певну роль, досі мають свої добровольчі загони на у Донецькій, Луганській області біля лінії фронту. Але, ну, глобально пізніше, звісно, і покращилася ситуація з армію, да, відповідно, з там структурою командування, з надходженням там боєприпасів, озброєння, тощо, з вивчкою, з бойовим досвідом. Звісно, глобально зараз, да, ну, якщо не брати Азов, да, виносити задушки, тому що це цілий полк Національної гвардії України, да, то глобально зараз це не така велика частка тих сил, да, які відповідно задіяні в операції об'єднаних сил, це так зараз називається у нас антитерористична операція з 2018 року. Ну, але вони продовжують свою відповідно певну роль відігравати у подіях. Тому так.